Ради нам вручується загальна освітня школа номер 40. За третє місце у районі Спартакиади. Підготували директорі шкіл, нагороджується директор загальноосвітньої школи «Грамота» і голови адміністрації Корабельного району Миколаївської міської ради. Курбакова Любов Вікторівна. Нагороджується директор загальноосвітньої школи номер 48 Баранова Оксана Олександрівна. Нагороджується директор школи гімназії, директор Миколаївської гімназії номер 3 Пісміна Марія Федорівна. Нагороджується директор загальноосвітньої школи номер 33 Чернуха Ганна Михайлівна. Нагороджується директор загальноосвітньої школи номер 47 Моторна Зинаїда Володимирівна. Нагороджується директор загальноосвітньої школи номер 54 Дзвоник Олег Валентинович.